Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 жовтня. Сьогодні у випуску. Суми знову в жалобі. На цей раз за 28-річним солдатом артполку Сергієм Палешком. Обличчя волонтерів. Сумщина – друга область за кількістю наданої в зону АТО допомоги. 5 днів лишилося, аби уточнити свої дані у списках виборців. Сумщина знову в жалобі. На цей раз за Сергієм Палешком. Життя 28-річного солдата однієї з батарей 27-го Сумського реактивного полку обірвалося 10 жовтня. Попрощатися із загиблим до театру Щепкіна прийшли рідні, близькі, колеги і друзі. Заплакані обличчя, троянди у руках. Сьогодні Сергія проводжають в останню путь. Його тюща працює з нами. Ми, як би, співробітники, прийшли підтримати. По розказам тющі, добрим, хорошим, відзивчивим. Помагав все время там і на городі, помагав. І, ну, дуже хорошо завжди на підприємстві відзивалася в своєму взятті. Соболезнуємо, дуже сожаліємо, звісно, що так случилось. Ну, на все воля Божа, треба це перетерпіти. Будемо підтримувати, допомагати, як можемо. Колективом. Да. Лише добрим словом згадують загиблого і його колеги – фрунзенці. У мирний час хлопець працював на заводі спочатку зварювальником, а потім майстром дільниці насосів для атомного виробництва. Свій громадянський обов'язок із захисту вітчизни, так само, як і Сергій, сьогодні виконують більше 200 фрунзенців. 25 чоловік, тільки з 24-го цеха, де Сережа був представителем нашого колективу, служить в зоні АТО. Второй человек – это Игорь Завальный, мы похоронили несколько дней тому назад. Сейчас Сережа. Это был, ну, очень добрый человек, отзывчивый. Жалко, что уходят лучшие люди. Это элита нашего общества. Это были те ребята, которые ковали металл, делали стране славу. У звістку про загибель товариша ті, хто з ним служив, не можуть повірити і досі. 10 числа он погиб. Я якраз в госпіталі їхав, мені друзі позвонили, що Сереги більше немає. Він був лучшим другом нашим. Не віриться просто. Юрій ледве стримує сльози. 7 місяців вони служили пліч-о-пліч, 4 з яких були під Дебальцевим. Що сталося із Сергієм, знає з чуток. Інформація є, не перевірена. Мене там на той момент не було. Ну, балакають, що коротше, його погиб від полі офіцера нашого. Вроді там було построєння вечірнє, щось вони там словами щось перекинулись, може, чи поссорились, чи не знаю. І він достав пістолет і вистрілив. Але це ще не офіційна, не точна інформація. Це те, що слухай, коротше. Віддати шану загиблому прийшли і зовсім незнайомі люди. Хожу на всі похорони. Молоді хлопці гинуть, дуже жалко. Треба їх провести в останній путь. Вічна їм пам'ять. Поховали Сергія, як і інших героїв, на алеї почесних громадян центрального кладовища. Без чоловіка та батька залишилася дружина і маленький син. Анна Світлична, Сергій Мотенко, АТВ. Допомоги багато не буває. Надто, коли країна живе за законами війни. Сумщина – друга область за кількістю наданої в зону АТО допомоги. Серед волонтерів – як пересічні сумчани, так і депутати та підприємці. Хто, де та чим допомагає солдатам – далі в сюжеті. У сльозах, квітах та хвилюванні на чергове повернення хлопців із війни чекають близькі, знайомі і незнайомі, а ще волонтери, бо ж є за що подякувати один одному. Начиная от обуви, заканчивая гаечкой в боевой машине, все это заслуга волонтеров. Наша страна оказалась в такой ситуации, что она абсолютно была не готова к тем действиям, которые происходят сейчас на Востоке. И первый, кто пришел на помощь, это волонтеры. Юрий Синько – это человек, который заслуживает огромного внимания, огромного уважения. Потому что на самом деле наши машины, может быть, это будет грубо сказано, работают только благодаря ему. Така тепла зустріч не випадкова, бо ж саме їх волонтерський центр найактивніше допомагає солдатам. Тут, на Покровській площі 6, цілодобово збирають гуманітарку в зону АТО. Їжа, одяг, медикаменти, іменні посилки, засоби особистої гігієни. Та з настанням холодів клопоту волонтерам додається. Основна допомога – це, звісно, теплі речі. Та найголовніше, що необхідно зараз бійцям
Вот, то, что мы собираем, вот за моей спиной видно. Маленькая кучка, которая собрана, ну, буквально за неделю. На днях она уйдет. Распределим по подразделениям. Сегодня получаю помощь от токаря. Он говорит, я буду помогать вам на постоянной основе. Вот сегодня, значит, получил телефонный звонок, нужно ехать получать подарки. Цього разу в зону АТО поїде чергова передача з магазину камуфляжного одягу. Підготували теплі куртки, штани, каремати. Зізнаються, без сторонньої підтримки допомагати було б складно. Є багато народу, скажімо, в реальності, що допомагають, відсюди покупають, беруть, відправляють. Ну, різні організації допомагають. Наприклад, є Володимир Николаевич Токар. Він в реальності теж реальна допомога. Оказывает, скажем, солдатам уже на протяжении последних полгода. Ну, дай Бог, чтобы много таких народов появилось, скажем, в Сумской области. Сам Володимир Токар пояснює, проблеми солдатів для нього не чужі, бо добре знає, що таке війна. Мой отец военный, полковник в отставке, законный инвалид войны, который закончил войну ранением под Кенигсбергом. Поэтому я военные гарнизоны для меня не чужды. Я знаю, насколько сейчас тяжело воинам, которые оказались в этой ситуации. Сейчас идет настоящая война, потому что кроме нас, я считаю, да, все, кто может, должны помогать этим людям. Насколько у меня получается, насколько у меня есть возможность, я помогаю нашим солдатам. Свою підтримку солдатам не афішує, втім запевняє, що допомагатиме надалі. Разом з тим, посильну допомогу бійцям, які захищають нас і нашу країну, може надати кожен охочий. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Валерій Коваленко, АТВ. У жителів Сумщини залишилося кілька днів, аби уточнити свої дані у списках виборців, говорить начальник обласного відділу Держреєстру виборців Ірина Білан. Вона також розповіла про те, як проголосувати вимушеним переселенцям, військовослужбовцям, що перебувають у зоні АТО, а також тим, хто не може самостійно дістатися виборчої дільниці. 15 жовтня усі виборці на території Сумської області мали отримати іменне запрошення на позачергові парламентські вибори. Якщо запрошення не надійшло, слід обов'язково з'ясувати, з якої причини. Ті ж виборці, які 15 жовтня не зможуть отримати іменне запрошення на вибори, мають змогу звернутися до свого відділу ведення Державного реєстру виборців або до дільничної виборчої комісії і уточнити, чому ж вони не отримали запрошення, чи це запрошення містить помилки відносно їхніх персональних даних. Всі заяви щодо уточнення списку виборців подаються до 20 жовтня включно. Після 20 жовтня такі заяви не приймаються. Після 20 жовтня зміни до списків виборців вносяться лише на підставі рішення суду. При цьому позовна заява подається не пізніше, як за 2 дні до голосування, тобто до 23 жовтня. Ірина Білан також розповіла, як своє право на волевиявлення можуть реалізувати вимушені переселенці. Виборцям, які прибули з Донецької, Луганської області чи з Криму, достатньо звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців і показати свій паспорт громадянина України із відміткою про постійне місце реєстрації в Донецькій, Луганській області чи Криму. І не потрібно до заяви про тимчасову зміну місця голосування додавати будь-які інші документи. Для того, аби свій вибір могли зробити військовослужбовці у зоні АТО, їм слід написати заяву до 20 жовтня. Необхідні координати і телефони відділів Держреєстру виборців доведені до командирів. Ірина Білан наголошує, усі виборці, що будуть голосувати не за місцем постійної реєстрації, отримають лише один бюлетень по загальнодержавному багатомандатному округу. Ті громадяни, які за станом здоров'я не можуть самостійно дістатися виборчих дільниць, повинні отримати іменні запрошення з відміткою про голосування на дому. Інші ж виборці, які не мають такого відміточки в такому запрошенні, то мають змогу до 20 години 24 жовтня подати заяву до своєї дільничної виборчої комісії з проханням забезпечити їм голосування за місце перебування. До такої заяви вони додадуть іще довідочку медичної установи. На сьогоднішній день до попередніх списків по Сумській області включено 917 тисяч виборців. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. В Краснопіллі міліція затримала крадія-рецидивіста. Чоловік проникав до будинків та магазинів в пошуках їжі, а коли не знаходив, виносив все, що потрапляло під руку. Від мобільних телефонів до відеотехніки. Сьогодні доведена його причетність до 24 крадіжок в місті.
Володимир Гаврилович мешкає в Сумах і в батьківську хату приїздить нечасто. За відсутності господаря крадій спокусився на його металеву ванну, яка стояла на подвір'ї. Я утром вийшов, вона обично стояла возле труби з водосточної. Смотрю, нету. Думаю, вчора була, сьогодні щезла. Тоді смотрю, бочки нету. Тоже исчезла. Так я обратился в милицию. Пропал ли вещи, они мне очень-то ценные. Ну, неприятное ощущение от этого всего. В міліції кажуть, саме ця ванна і викрила невловимого крадія. Коли ніс додому, залишив на землі сліди, по ним знайшли. Мешкав чоловік на сусідній вулиці, появі міліціонерів на власному подвір'ї не здивувався, бо знав, рано чи пізно його викриють. Коли ми прийшли його затримувати вже, він відкрив двері і стояв, значить, з двома сумками, вже зібраними, в зимній шапці, в зимньому бушлаті, в зимніх штанах і обуві, з паспортом. Говорить, я готов. Поэтому особо з ним і не було проблем. Він говорить, я все розкажу вам так, як є. З'ясувалося, за декілька останніх років обікрав не один десяток домівок та магазинів в місті. Затриманому 59, він крадій рецидивіст і більшу частину свого життя провів за ґратами. Для того, щоб його не зобличили, він був дуже ізобретательним. Він міняв обув, заходив на місце преступлення в одній обуві і уходив в другій. Путав сліди, ходив задом наперед в слідах, тобто, щоб видно було. Імітував, що кража совершена несколькими людьми. Для цього відкривав там дві бутилки пива і надпивав і одну, і другу бутилку, хоча сам не употребляв спиртних напитків. І благодаря цьому у нього був азарт. Сам затриманий стверджує, його цікавили лише продукти харчування. Чому брав господарські речі, і досі не може чітко пояснити. Пішов я, тому що кончились продукти питання, і я в основному охотився за ними. А не реалізовував, тому що вони не були призначені для реалізації. Я їх брав з тих місць, де не було продуктів. Тобто прийшов, не повертатися мені взагалі, просто з пустими руками. Случай – це теж непознана закономірність. Так що закономірність така, що вор повинен сидіти в тюрмі. Для того, аби вивезти викрадене, міліціонерам знадобилося дві вантажівки. В міліції довели причетність затриманого до скоєння 24 крадіжок в місті. Зловмиснику загрожує чергове тюремне ув'язнення на строк від 3 до 6 років. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України, Сумській області, АТВ. Сумщина багата талантами. Їх пошуком займається Сумський національний аграрний університет. В рамках форуму сільської молоді «Усна» відбувся фінал інтелектуального та співочого конкурсів. Все, я тобі желаю удачі, зібралась. Все, ти все зможеш. Дякую, Катя, жди. Почути слова такої бажаної підтримки важливо для кожного із учасників. І хоча Таня на конкурсах не новачок, хвилюється, наче вперше. Пою я пісні Марти Шпак «Україна мати». Я постараюсь вложити в неї всю душу, щоб всім учасникам, всім зрителям вона подобалась, також суддям. Один за одним на сцену СНАУ виходить учнівська молодь. Визначити з-поміж них кращого для журі справа не з легких, бо ж не дарма конкурс має назву «Співуча Сумщина». Музика лунає не лише зі сцени, за її лаштунками – теж пронизливі композиції. Гітара буде його помічницею і на сцені. Туди Василь поспішить вже за кілька секунд. Співатиме душею і українською. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Этот конкурс «Співуча Сумщина», я считаю, что один из самых мощных конкурсов, на которых бывали аматоры, то есть все поющие, все полностью. Знаете, даже я когда пришел первый раз, я
все-таки сомневался, что это аматоры. Я думаю, да, вот это, говорю, все-таки уровень, понимаете? Вот, и слава Богу, Омску, слава Богу, что у нас есть такие таланты. Суми. Талановитих і обдарованих, чию творчість журі відзначила найвищою оцінкою, сумський глядач побачить вже незабаром. Конкурс «Співуча Сумщина», в який прийняло більше 20 конкурсантів, виявило 10 переможців. Ми зберігаємо інтригу і дуже хотіли б запросити всіх на гала-концерт, який буде 23 жовтня цього року, де ми якраз і нагородимо всіх переможців нашого пісенного конкурсу. Завдяки СНАУ проявити себе мало змогу не лише ті, хто гарно співає. Місяць на базі шкіл області проходив писемний творчий конкурс. Перед його учасниками стояло завдання – написати есе про рідний край. Особисто в мене від нього враження дуже глибоке, оскільки кожна робота була пронизана високою патріотичністю та любов'ю до рідної країни. Багато було робіт, з яких я дізналась особисто для себе про природні якісь перлинки кожного з них. Для мене цей конкурс мав велике значення, адже у майбутньому я хочу пов'язати своє життя із журналістикою. Тому для мене це була така перша практика. Патріотичних робіт було наскільки багато, що ми одноосібно вирішили написати лист звернення воїнам АТО, в якому ми передаємо свої переживання цим воїнам і бажаємо їм щошвидшого повернення. Для фіналістів патріотичного конкурсу СНАУ приготував патріотичний приз. Винагородою за творчі здібності стане подорож історичними містами Сумщини та України. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.